Наш зараз симпозіум називається «Принципи індивідуалізації фармакотерапії хронічного риносинуситу і отиту з позицій доказової медицини. І от зараз ви бачите на цьому зображенні жіночу туфельку. І ми абсолютно для нас несподівано, от оця туфелька перетворюється вже в аніматор. І от, власне кажучи, з дуже багатьох позицій, ми з вами, шановні колеги, інколи не можемо осягнути того, що ми бачимо і віримо своїм очам. Інколи воно все-таки не те. І от коли ми говоримо про лікування вже хронічного риносинуситу, сьогоднішні принципи лікування вони трошки не стикуються із тим, що ми знаємо із нашої класичної освіти. І от важливо, що. Основною метою лікування хронічного риносинуситу є досягнення і підтримка адекватного клінічного контролю над захворюванням. І одна в дуже серйозна вимога із здоровою або майже здоровою слизовою оболонкою. І от Сергій Борисович вам розкішно просто представив слайди, де після хірургічного лікування ми бачили здорову слизову оболонку і абсолютно нездорову. І от коли ми говоримо про. Контроль над хворобою, він визначається як такий стан хвороби, при якому симптоми відсутні. І от ви бачите, симптоматика вертається на рівень рівня здорового, або симптоми не є обтяжливими, інакше кажучи, вони не порушують якість життя. І от коли ми говоримо про загальні підходи до лікування хронічного риносинуситу, синуситу, особливо важливо дотримуватись принципу індивідуалізації лікування. Оскільки хронічний риносинусит – це клінічний синдром, і дуже багато клінічних варіантів цього синдрому. І кожний з цих варіантів потребує окремого лікування. Тому різні тактики лікування абсолютно необхідні у різних осіб. І от коли ми говоримо про Підходи до лікування, знову ж таки, я нагадую, що стартове лікування риносиноситу у нас починається із оцінки ступеню тяжкості перебігу. Ми повинні зрозуміти, на чому, ну, скажімо, стоїть симптоми пацієнта, і, відповідно, ми прогнозуємо лікування. І от ви бачите, що стандартна схема ведення дорослих і дітей із Хронічним риносинуситом без поліпу і з поліпами передбачає обов'язково обов контроль тяжкості і контроль стану слизової оболонки. І от для цього нам не потрібна комп'ютерна томографія. Стан слизової оболонки ми можемо оцінити тільки візуально з допомогою ендоскопії. І, власне кажучи, для оцінки, ми використовуємо ось цю візуальну аналогову шкалу. І знову ж таки, це є відображенням одного із важливих принципів сучасної медицини співучасть пацієнта або партисипативність. Оцінку ступеню тяжкості було б не зовсім правильно оцінювати з урахуванням суб'єктивної думки пацієнта. І тому у нас є шкали оцінки ступеню тяжкості. І коли ми говоримо про легкий перебіг хвороба не мішає людині жити. Ну, умовно, вона, скажімо, має з пацієнт симптоми, але вони йому не дуже мішають, вони не є обтяжливими. Середнього ступеню тяжкості, це пацієнт контролює свої симптоми з допомогою медикаментів. І тяжкий перебіг, коли застосування медикаментів не контролює вираженість симптомів. І тому, шановні колеги, коли ми говоримо про старт лікування як базу, ми оцінюємо візуально-аналоговою шкалою. А от коли ми контролюємо ефективність цього лікування через деякий час, у нас вже є об'єктивні критерії тяжкості.